Невисокого зросту, з саморобним протезом замість лівої ноги і з творчим хистом та жагою до свободи в очах. Таким пам'ятають Ніла Хасевича старші жителі села Сухівці. Розповідають, це була непересічна особистість, воїн УПА, що боровся за правду не фізичною силою, а своєю пекучою творчістю за допомогою пензля, різця і долота. Я Ніла Хасевича пам'ятаю добре. Він мені передавав листівки, щоб я розпространяв по селах. Бачив, як вони копали краївку, як вони жили. Життя їх було дуже тяжке, в сирості вони жили. Температура там була 8-10 градусів, не більше у Криївці. Не хватало навіть воздуху. Там були продушені три, ну так як їх було три чоловіки, тяжко було їм там дихати. Ось на цьому пагорбі НКВСівці і поквитали з Нілом Хасевичем за його сміливу пропагандистську діяльність. Тіла героя та ще двох його однодумців були понівечені та досі не знайдені. Проте вже через 60 років на роковини смерті зібралось чимало людей, аби вшанувати пам'ять національного героя. Це і Рівненська Січ війська Запорізького імені Ніла Хасевича, представники районної влади, старше і молоде покоління. Козаки честь свого героя вшанували гучним пострілом з гармати. Розповідають, їх запорізьке військо недарма назване на честь Ніла Хасевича. Цю видатну особистість шанують з року в рік. Ну і наш земляк, по-перше. Він найближча людина, скажімо так, до нашого міста, бо ми з Рівного самі. Ось. Ну і взагалі людина, яка могла, яка 10 років воювала. Ну, не так автоматами, кулеметами, як своїм художнім, скажімо так, напрямом. Аби краяни пам'ятали та шанували своїх героїв, поблизу пам'ятного знаку Нілу Хасевичу планують спорудити музей. Скільки коштів на це буде передбачено та коли на пагорбі закрасується музейна будівля, нині невідомо. Проте ініціативу активісти уже проявляють і влада готова її підтримати. Ми, як влада, розуміємо, що сьогодні це питання є фінансове і без участі влади воно вирішене бути не може. Тому ми будемо його розглядати. Я думаю, що ініціатива слушна. Це є історія, це є пам'ять. Своє слово пам'яті і шани висловило також молоде покоління. У Сухівській школі діти влаштували концерт на честь Ніла Хасевича. Згодом всіх об'єднав смачний куліш. Варили його козаки за своїм особливим рецептом. Усі секрети цієї смакоти нашій знімальній групі не розкрили. Проте про процес шаклування над козацькою стравою трішки розповіли. Береться сало на дно казана, тоді дається м'ясо, спеції. От, коли вже м'ясо стало готовим, тоді воно, значить, додається цибуля, морква. От, і тоді, коли вже воно притушкувалось трошки, тоді додається вода, закипає, тоді потихеньку всипається пшено. Можна перлову кашу, можна інше. Ну, як правило, що робить кашувар, що це я не здаю, я розказую, так сказати, в загальних рисах. Жителі села Сухівці мріють, що на їхніх землях все ж возведуть музей пам'яті імені Ніла Хасевича. І краще асфальтне покриття до їхнього дещо віддаленого мальовничого куточку теж незабаром прокладуть, аби пам'ять про Ніла Хасевича була доступною не лише для краян, а й туристів. Ірина Мороз, Максим Бек, випуск новин.